Я глейка! Я сильна! Я! Як є ставля фавідва? Я дінехи! Я! Я но! Дей но! Я зюя! Я уреду ти си придна! Я! Како ста? А гримо ходат? Гримо рита премигат? Закай не? Я зюя! Но дей! Но дей! Но дей! Ar, ja, Liza prav rita premigat. Kaj zdaj? Ja. Okej, bomo šli.